На честь пам'ять преподобного і богоносного отця нашого Амфілохія, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всевишній заснував цю церкву, Бог посеред неї, і не захитається вона. Допоможе їй Бог тепер і завжди. Церква з'являється не зі стін чи фундаменту, а з молитви. Саме молитвою, хресною ходою та службою благословили початок будівництва храму преподобного Амфілохія у його рідному селі Мала Іловиця на Шумщині. Освячений камінь з дівочої гори та дерев'яний хрест стали початком забудови. За кілька метрів від будинку, де колись жив святий та мріяв збудувати храм, аж тепер, рівно через 40 років, як і заповідав, церква таки з'явиться. Ми виконуємо заповіт преподобного отця нашого Амфілохія, який хотів побудувати храм, але йому не давали це зробити. І розуміючи, що це не вдасться за його життя, але надіючись, що все-таки і вірячи в те, що Господня сила і молитва, вони сильніші за будь-які перешкоди, які створювались, преподобний, знаючи, що рано чи пізно прийде цей день, сказав, що мене не буде, але на цьому місці буде храм. Отець Андрій, місцевий священик, розповідає, що служить на рідній землі святого вже 8 років. Громада постійно пам'ятає про свого земляка-чудотворця, тому до будівництва храму, а згодом і монастиря, готові долучитись усі. Мені треба було 7 років для того, щоб дійсно пройти цей шлях і пізнати, що дійсно на цьому місці є воля Божа і молитовний покров преподобного Амфілохія. І зараз я стараюся і сім'ю свою, і своїх парафіян прилучати до того, щоб ця пам'ять шанувалася. Святий Амфілохій – заступник вояків УПА та цілитель тіл та душ, канонізований Московським патріархатом. Проте це не стане причиною конфліктів з українськими православними. Депутат Тернопільської обласної ради Степан Барна каже, що у цьому випадку головне, аби ім'я преподобного знало якомога більше віруючих. Сьогодні про нього багато говорить дійсно всюди. Про нього говорять в Росії, говорять в цілому православному світі, але мало говорять в нас, тут, на Волині, Галичині, в Україні. Але святий Амфілохій зробив все для того, щоб увіковічнити ту історію українського православ'я, українського християнства. Святий Амфілохій або Йосип Головатюк ще за радянських часів приймав по кілька сотень віруючих, яких зціляв від фізичних та духовних недух. Попри переслідування та тортури, ніколи не залишав свою справу. Ще за життя мріяв про будівництво храму у своєму рідному селі. Проте, розуміючи, що влада такої можливості не дасть, заповів збудувати церкву через 40 років.